Розшукується висококваліфікований маляр. Заробітна плата – 40 тисяч гривень. В обласному центрі зайнятості склали десятку найбільш високооплачуваних вакансій. Її очолюють маляри. Скільки ж заробляють ремонтники насправді, де їх навчають та чи важка праця, знає Світлана Пархомук. Пан Сергій чаклує малярським пензлем понад 15 років. Спочатку працював на підприємстві, а останній час сам на себе. Доєднатися до малярської справи запропонував товариш. Від цього я раніше нічого не вмів робити, то він каже, йдемо з нами, ми тебе навчимо. І воно якось то так пішло, поїхало, і по сей день, як ото кажуть, працюємо. Складного нічого нема, кайфова робота. Музичку включив собі і працюєш. На сайті пошуку роботи фахівців малярського діла шукають 277 роботодавців. Моніторинг вакансій менеджери проводять щомісяця. І дослідження показують, будівельна галузь в Україні розквітає. Переважна більшість цих вакансій зосереджена в Києві, Дніпрі, Львові, Одесі та Харкові. Що стосується заробітної плати, в середньому маляр в Україні заробляє 20 тисяч гривень. І це медіана заробітних плат, за даними вакансій, які розміщені за останні 3 місяці. Скільки ж реально заробляє маляр, запитуємо у Сергія. Коли як? Якщо є така якась шабашина випаде, там, ну скільки, ну, там, може 20 квадратів, 30 квадратів тої стелі, то хіба ти там багато заробиш? Ну, коли по-різному. Коли, може, місяць буде 20 тисяч гривень, коли 40, коли 30. Такого чіткого, щоб там, як кажуть, 40, то нема. Тут може таке бути, що місяць навіть просидіти вдома, нічого не робити. Зараз на Дніпропетровщині працюють 53 заклади професійно-технічної освіти. Один з них готує фахівців будівельного напрямку. Для цього в училищі є навчальні майстерні та обладнання. Проте останні роки малярів набирають небагато, каже директорка Валентина Яблонська. Останні випустили лише 8 спеціалістів. Хтось, як не маляр, оздоблює і робить для нас естетичний вигляд наших приміщень. Звичайно, це професія маляр. Серед абітурієнтів якось не дуже чистий маляр користується попитом. Але якщо інтегрована професія, наприклад, маляр, штукатур, лицювальник, плиточник, да, це користується попитом серед здобувачів освіти. В Україні до закладів професійно-технічної освіти можна вступити на базі 9 та 11 класів. Кількість таких училищ планують розширити, бо будівельні професії на часі. Відновлення України стане наймасштабнішим проєктом з часів Другої світової. Тож на саперів, будівельників та інші дотичні професії буде найвищий запит на ринку праці. Світлана Пархомук, Олег Родіонов та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».